А Миколаїв зустрів своїх героїв, морських піхотинців 36-ї окремої бригади. Напередодні бійці повернулися зі сходу країни. З квітами, прапорами та повітряними кульками містяни чекали армійців зранку. Подивимось, як це було. Герої колоною прямують проспектом Героїв України. Маршрут від парку Перемога, центральними вулицями і до меморіалу воїнам загиблим в АТО. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти й самі щойно повернулися додому зі сходу. Перехожі зупиняються, аби подякувати морпіхам. Знімали іменно воєнних, щоб показати весь мир, що є у нас такі захисники. З радістю, ще раз з радістю, з благодарністю. Большое їм огромне спасибо. Ребят треба підтримати і показати, що ми благодарні, солідарні з ними. А на головній площі від рання на морпіхів уже чекали рідні та небайдужі містяни. Інна з синьо-жовтими квітами видавляється з-поміж сотень військових свого коханого Володимира. Чоловіка чекала довгих 10 місяців. Мужній, батько трьох дітей, ніколи не ховався за моєю спиною, ніколи не боявся, нічого не боявся. Ні, боявся, кожен боїться, і неправда, коли кажуть, що не бояться, всі бояться. Це нормальне відчуття. Але наш папа – герой. Ми дуже йому вдячні і вдячні всім, всім хлопцям. Дякуємо вам всім. Подякувало бригаді військове керівництво за те, що успішно впоралися з бойовим завданням. Слава Україні! Героям слава! Бригада мала честь виконати визначене завдання з оборони територіальної цілісності нашої держави, дати відсіч ворогу і втримати ті рубежі, які були нам визначені для виконання бойового завдання. Це південний форпост нашої держави, це Приморський напрямок, Маріуполь і найближчі населені пункти. Не минулося й без втрат. Лише за цю ротацію в бригаді загинули 12 бійців. Їх ушанували хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим героям. Тепер морпіхів чекає відпочинок, а далі півроку підготовок до нових бойових завдань. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер».